Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як правильно паяти. Вибрався на природу, так що вибачаю за звуки. Що нам потрібно? Паяльник, флюс, в моєму випадку це кислота паяльна. Мені найсамі зручно паяти. Є й твердий флюс, ось він в мене в банці, але мені чомусь незручно ним працювати. Припой. У мене ось такий. В принципі, різниці не особливо є, який він у вас буде. Що нам потрібно робити? Тут в мене ось я хочу припаяти такий крабик до індикатора ємності. Першим ділом трішки наносимо флюс на місце пайки. Це вже я навіть і багато наніс, нічого страшного. Зараз перенесемо на дріт. Отак от. Тепер беремо, набираємо на паяльник припой. Наносимо на крабик. Також трішки наносимо на дріт. Обробляємо його. Далі беремо дріт, вставляємо в крабик. Так. Кілька секунд і все готово. Далі обжимаємо провід, щоб він там добре держався. Зажимаємо його. Я ще хочу термоусадочку таку насадити, я вже підготував її. Трішки малу по діаметру вибило, але нічого. Буде ліпше триматись. Беремо зажигалку і легенько її, не тримаючи довго на одному місці, усаджуємо. Як ви бачите, така ось пайка вийшла. І надягаємо силиконову насадочку крабика. Ось така в мене красота вийшла. Кому сподобалось відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.